Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 березня. Сьогодні у випуску. Підвищення тарифу. Сумчани, яких обслуговує сервіс-ресурс, платитимуть на 20% більше. Аграрії Сумщини на годину зупинили рух транспорту на трасі Суми-Київ, аби парламентарі почули їхні вимоги. Містичні пригоди на болоті. В обласному театрі для дітей та юнацтва – прем'єра музичної казки. Цьому дам, а цьому не дам. Сумський виконком на 20% підвищив тариф із вивезення сміття для одного підприємства, але відмовився це зробити для іншого. На годиннику 10:20, а у залі лише 8 членів виконкому. Деякі з них пропонують вдруге перенести засідання, але кворум таки збирається. У маленьке приміщення потрапляють не всі охочі. Багатьом доводиться чекати за дверима. Звернулися листом виконавчий комітет сільської ради за підписом Баранова Андрія Володимировича про виділення малого залу 20 березня 2018 року 10 годин. Як директор цю залу підготував? Туди не з'явилися ні виконавчий комітет, члени, ні громади. Я маю запитання до членів виконавчого комітету. Скажіть, будь ласка, чому ви відокремлюєте від громади? Перший раз ви відмовились від зали, другий раз. Чому ви хочете чути громаду міста Суми? У вас там холодно дуже. А тут тепло, там так само, як і тут, нормальний температурний режим. Валерій Іванович, ви працівник обласної ради, ідіть там мітингуйте. Валерій Іванович, що ви мітингуєте? Ми визначились тут і проводимо тут. Все, дякую. Крізь натовп до трибуни проштовхуються доповідачі. Про роботу зі зверненнями громадян звітує директор міського департаменту комунікацій. За її словами, у минулому році кількість звернень скоротилася на 13%. Більшість питань, які цікавили сумчан, традиційно пов'язані з житлово-комунальним господарством. 2432 питання – це більше 55%. З них ремонт житлового фонду складають 730 питань. Щось у нас не здиховочка, у мене 730. Ремонт житлового фонду – 730 питань. Ремонт ліфтів – 365 питань. 387, у нас трошки не ці цифри. 365 у мене. Благоустрій прибудинкової території – 146. Непросто зосередитись і директору департаменту фінансів. Розповідає про зміни до міського бюджету, які мають бути винесені на наступну сесію. Аби присутні зрозуміли важливість питання, основні тези повторить член виконкому Віктор Волонтерець. В минулому році вільний залишок і залишки, які в нас залишались, була сума більше 300 мільйонів. До сьогодні цей вільний залишок виражається трішки більше 100 мільйонів. Тому дійсно сума по забезпеченню всіх наших структурних підрозділів обґрунтована. Тому я думаю, треба вносити пропозиції міській раді і нехай депутати розглядають дане рішення. Члени виконкому голосують «за». Потім одноголосно підтримують підвищення тарифу на послуги ЖЕКу «Техкомсервіс». У середньому ціна одного квадратного метру зростає на 1 гривню. Підвищення вимагають і працівники підприємства «Сервіс-ресурс», які приходили з цим питанням на апаратну нараду. Люди незадоволені своєю зарплатою, а зрости вона може, коли збільшиться тариф на вивезення сміття. Прийняли рішення тимчасово не затверджувати новий тариф до економічного обґрунтування, а лише провести його коригування за наступними складовими – витрати, заплати праці, внески на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, витрати на паливо. Це той мінімум, завдяки якому то сервіс-ресурс матиме змогу тимчасово продовжувати якісно та безперебійно надавати послуги за вивезення твердих побутових відходів. Цим категорично не погоджуються присутні на засіданні представники громадськості, а також голова громадської ради при виконавчому комітеті. Говорять, ціна, яку просить встановити підприємство, завищена, а наданий звіт по роботі не відповідає дійсності. Звертаюся до членів виконавчого комітету. Ви бачите, кількість сміття, яке прийнято на полігоні, одна. Кількість сміття, яке показали в розрахунках, що вони вивезли, зовсім інша. Зовсім інша. І я ж наголошую, що кількість контейнерів не відповідає, є мертві контейнери, які не присутствують в наличі, а є в розрахунках, це завищений тариф. І кількість сміття теж завищена. Позиція першого заступника мера полягає у тому, що тариф коригувати треба. Можна
можна сказати зараз, що хочеш. Заробітну плату. Але ми зараз розглядаємо коригування. Коли будемо розглядати новий тариф, має також пропозиція. Обов'язково врегулювати ці всі питання. Обов'язково. І вплоть до того, щоб прийняти додаткову угоду до договору з Амусонами сервіс ресурсом, підписати цю додаткову угоду по наданню додаткових послуг і в тому числі в цих зауваженнях. Моя така пропозиція. Зараз ми, я кажу, що ми відпрацьовуємо, ну, ситуація така в державі, так, коли змінюється багато фінансових складових до тарифів. Після тривалої дискусії питання виноситься на голосування виконком за коригування тарифу. В середньому по 14 гривень замість 11 споживачі платитимуть до 1 червня. Що стосується аналогічного прохання компанії «Амусон», то його члени виконкому розглядати не стали. Виключили з порядку денного. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Аграрії з 8 районів Сумщини на годину зупинили рух транспорту на трасі Суми-Київ. Аби привернути увагу народних депутатів, мітингарі не сходили з пішохідного переходу біля села Симонівка Сумського району. Який законопроект вимагають розглянути люди – дивіться далі. О 10:30 акцію протесту одночасно розпочали у 15 областях. На Сумщині аграрії перекрили трасу Суми-Київ. Щоб про нас не забували, що ми є. Аграрії на цій землі. І що ми кормимо не тільки себе, а й остальних. Хай вернуть нам те, що повинно бути в нас. Щоб ціни на нашу продукцію не зменшались, а більшали. Тоді в нас буде більше техніки, тракторів, машин і робочих місць в селах. Представники агропромислового сектору з 8 районів області блокують рух транспорту. Говорять, акцію протесту вирішили провести через податкову політику влади на користь аграрних олігархів. Мовляв, Верховна Рада на підтримку крупних переробників і транснаціональних корпорацій скасувала відшкодування ПДВ при експорті сої та ріпаку, тим самим завдавши шкоди малим та середнім сільгоспвиробникам. Сьогодні Україна може виробити, переробити сої лише 1 мільйон тонн, а ми виробляємо 2 мільйони. Яка буде ціна далі на цю культуру? Це економічні питання, які несуть за собою. На сьогоднішній день заробітна плата збільшується, виплата на земельний пай збільшується. Ми рахуємо, що у нас економіка, господарство не буде відповідати сьогоднішньому життю. Аграрії закликають парламент ухвалити законопроект за номером 7403-2, який дозволить зберегти експортне відшкодування ПДВ для олійних культур. А головне – не допустити багатомільярдних збитків на малих і середніх підприємствах. На сьогоднішній день існує парадокс. Аграрії НДС платять, а производителі, а експортерам його не будуть возміщати. Це, виходить, в связи з цим уменьшиться ціна сої і рапса приблизно на 15-20%. То есть с каждого гектара мы не получим где-то примерно по 4-5 тысяч гривен. Відміна ПДВ по сої і соняшнику – це ще 15 мільярдів грошей з оборота сільгоспвиробників заберуть. За весь період з 13-го року або з 14-го року сільгоспвиробників по Україні вже забрано більше 50 мільярдів оборотних средств, не щадає того, що сільгоспвиробники втричі підняли орендну плату, зараз до 12% за гектар землі. Ці оборотні ресурси, які забрали податком, оставили на містах, хоча б віддали громадам, об'єднаним громадам 50%, то хоча б люди побачили ці гроші. Верховна Рада затягує розгляд законопроекту. Депутати, говорять, аграрії навіть не вносять його на розгляд. Сільгоспвиробники протестують вже вдруге і обіцяють, якщо цього разу їх не почують, протести будуть більш масовими. Акция эта была у нас 15 числа в 5 областях, и сегодня уже 15, более массово. Если депутаты не прислушаются к нам, мы готовим бессрочную акцию по прикрытию дорог по всей Украине, пока все-таки нас не услышат. Хотя мы этого очень не хотим, потому что наступает весна, и нам надо буквально через неделю уже будет выезжать в поле, а мы находимся здесь, и... Честно говоря, не хочется. Люди отрываются, мы создаем неудобства нашим жителям, но другого пути у нас нет. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Вже по обіді аграрії святкують першу перемогу. Масштабна акція протесту не лишилася непоміченою. Законопроект таки внесено на розгляд парламенту. Тепер боротимуться, аби закон був прийнятий і почав діяти.
досі хворіє. Зарічний районний суд вкотре відклав розгляд справи про правопорушення Олександра Лисенка, пов'язане з корупцією, оскільки міський голова перебуває на стаціонарному лікуванні. Деталі у сюжеті. 22 лютого 2017 року Олександр Лисенко не заявив про конфлікт інтересів та взяв участь у голосуванні міської ради за підвищення премій і поліпшив своє матеріальне становище, впевнені в Департаменті захисту економіки Нацполіції. Відповідні протоколи направили до Зарічного суду ще в січні, однак рішення досі немає. Спершу розгляд справи відкладали через неможливість захисників вивчити матеріали, тепер через хворобу міського голови. У зв'язку з тим, що фактично є певні складності в лікуванні, то лікування буде продовжено, як мені повідомили, ще на тиждень. А яким чином далі буде відбуватись, ніхто не може сказати. Тобто, в будь-якому випадку, ще на сьогоднішній день і протягом цього тижня Лисенка повинен перебувати на стаціонарному. Протягом цього тижня мається на увазі. Лікується міський голова з 27 лютого. Захисник просить суд не вказувати діагноз, адже це лікарська таємниця. Прокурор подає клопотання. Прошу суд врахувати вимоги частини 4 статті 277 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якому зазначено, що строк розгляду адміністративних справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, зупиняється судом у разі, якщо особа, відносно якої складено протокол про адміністративне корупційне правопорушення, перебуває на лікарняному. Якщо суд не винесе рішення стосовно адміністративного правопорушення протягом 3 місяців, справу закриють. Захисник міського голови наполягає не зупиняти срок розгляду на час хвороби. Прокурор орієнтує суд на таку позицію, щоб суд приймав якісь рішення фактично поза межами строків розгляду даного адміністративного провадження. На мою думку, 15-денний строк розгляду даного адміністративного провадження давним-давно завершився. І зупиняти те, що завершилось, неможливо. Фактично, я вважаю, що необхідно розглядати дану справу за вимогами відповідно Кодексу про адміністративне правопорушення без будь-яких зупинень або там продовжень строків і таке інше. Вважаю, що дане клопотання виходить за межі фактично повноважень прокурора в судовому засіданні. Порадившись на місці, суд постановляє. Строки розгляду адміністративної справи зупинити в зв'язку з неможливістю з'явитися Лисенка в зв'язку з перебуванням його на лікуванні. Строк зупинити до 26 березня. Судове засідання відкласти на 27 березня на 15 годину. Втім, у визначений день захисник мера задіяний у іншому процесі, тож розгляд справи призначають на 26 березня. Нагадаємо, кілька днів тому Зарічний суд визнав винним в аналогічному правопорушенні Андрія Баранова, секретаря Сумської міської ради, який також голосував за підвищення премії самому собі. Тетяна Остіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Конфлікт через сніг на тротуарі. Сумський підприємець, який отримав протокол за нерозчищену прилеглу територію, стверджує. Інспекція з благоустрою вигадує порушення, замість того, аби знімати бурульки. Представники міського управління у свою чергу обіцяють притягати до відповідальності усіх бізнесменів, які не чистять тротуарів поблизу своїх закладів. Думки сторін далі. Олександр керує магазином канцтоварів на Кооперативній. Говорить, сніг та лід на прилеглому тротуарі його працівники чистять щодня. Відвідувачі крамниці не скаржаться, втім працівники інспекції з благоустрою вважають територію недостатньо чистою. Вони втрьох витратили 2 години і все одно написали протокол, визвали поліцію. Поліція перевірила мої документи. Я підписав протокол і написав там свою незгоду, що я, в принципі, територію прибираю. От. Вони все одно протокол той дали на адмінкомісію. Наслідком складеного протоколу для підприємця може стати штраф у понад 800 гривень. Я кажу, зробіть попередження і через деякий час ми приберемо її обов'язково. Ну, попередження по-людськи, ми сплатимо податки, я плачу податки. От. Вони на мої податки існують, їм виплачують. Вони не пішли мені на зустріч. Я кажу, а що тоді люди ходять, от, діти ходять під бурульками? Це не на моїй території бурульки. Вон бурульки висять, дивіться.
Бурульками теж займаються, запевняє керівник інспекції з благоустрою. Із початку року склали 398 протоколів про порушення, 8 з них через бурульки. І нечищений тротуар – не єдина проблема магазину на Кооперативній, говорить Руслан Голопьоров. Перше порушення – це несвоєчасне почищення від снігу прилеглої території. Друге порушення – підприємець відмовився надавати договір про надання послуг з вивезення твердих побутових відходів. Так же, як і відповідно вимог правил благоустрою, біля входу в приміщення до нього магазину відсутня урна для збору сміття була. І на його рекламу, яка знаходилася на фасаді, документів надана було, то теж не було. Протокол розглянуть вже у понеділок. Згідно з правилами благоустрою міста, підприємці зобов'язані розчищати тротуар до твердої поверхні. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Послизнувся, впав і залишився без телефону. Аби швидко розжитися грошима, житель Шостки пограбував випадкового перехожого. 22-річний житель Шостки ввечері повертався додому, коли послизнувся і впав на дорозі. Цим скористався зловмисник. Він вихопив мобільний телефон та втік. У руках у постраждалого залишилась шапка нападника. Майже через декілька днів після кропіткої роботи співробітниками нашого відділу було встановлено та затримано особу, яка вчинила вказані злочини. Ним виявився раніше особа, яка раніше мала проблеми зі законом, це місцевий мешканець міста Шостки, 23 років. Підозрюваний, який лише на рік старший за потерпілого, зізнався. Помітив, що чоловік на підпитку, тож вирішив перевірити кишені. А на грабіж наважився через брак коштів. Дівчинка забеременіла. Живу з мамою. Роботи якраз нету, пару місяців вже. За фактом грабежу відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк до 4 років. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Містичні пригоди на болоті. В театрі для дітей та юнацтва прем'єра музичної казки. Вистава вчить маленьких сумчан бути охайними і працелюбними. В іншому випадку вони можуть стати жертвою Баби Яги. Режисер-постановник казково-містичної історії, заслужений діяч мистецтв України Анатолій Мартюшов. Попри хурделицю, ці глядачі залишаються вірними улюбленому театру. Квитків не мають, але в очах – надія побачити виставу. Тим, кому це вдається, потрапляють у справжню казку, де живуть Оленка і Настуся, кумедний веселий домовик, кіт Мафон і Баба Яга. Час жить за роботу, брати, за яку роботу? Борщ варив, а ти? А я до корінки піду. Режисером-постановником містичних пригод став Анатолій Мартюшов. За плечима заслуженого діяча мистецтв – чималий досвід. Але, як жартує сам режисер, важко лише перші 25 років, потім ще важче. Фільм може полежати на полці, дождатися другого часу. Спектакль живе во часі. Якщо його сьогоднішній зритель не прийме, то його вже ніхто не прийме. І тому спектакль має бути, хороше слово, смотрібельним. Так це чи ні, сумський глядач вже склав власне враження. Веселий спектакль, піднімає настроєння, життєрадісний. Ну, дивишся на лица актерів і радуєшся. Дуже подобалось, особливо домовик. Баба Юшка. Да. Бабу Ягу у містичних пригодах грає Михайло Стрельченко. Він же допомагав режисеру як асистент. Друга робота наша. Він мені запропонував зіграти, у мене ніколи не було такої ролі, як Баба Яга. Ні, колись в школі була. Ну, це так, коли мені було, мабуть, років 7 ще в школі. Багато бачив вистав, де грали знамениті актори, як Лебедів. Він Баба Ягу. Ну, я хотів знайти свій образ. Казка, що вчить бути охайними і працелюбними, обов'язкова для перегляду, впевнені актори. Адже це своєрідний дороговказ, якими діти мають стати у дорослому житті. Містичні пригоди на болоті можна переглянути ще 22 і 25 березня. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.